Думаю, ми можемо починати. І почну українською. Сьогоднішня панель буде англійською, тому, будь ласка, оберіть переклад. І ми дуже раді, що ви завітали на нашу конференцію. І now I'm switching to English. Переходжу англійською. Всім вітання. Мене звати Юлія. Я є редакторкою журналу «Спільна». І я надзвичайно рада запросити вас на нашу третю панель цьогорічної конференції «Перехрестя периферії». Навесні 23-го року наша редакційна група вирішила розпочати цей проект, присвячений перехрестям периферії, де ми осмисляємо географічні та політичні межі, а також інші процеси у периферіях. Сьогоднішня панель присвячена питанню кліматичної кризи, видобутку ресурсів, впливу війн. Всі ці компоненти переплетені тісно у нашому регіоні. Ми бачимо географії, де західні капіталістичні проекти зустрічаються із російською та радянською модерністю. В рамках цієї панелі ми вирішили зосередитися саме на наших регіонах, переважно тому, що дискусії про так звані пострадянські простори дуже часто відсутні у західному чи глобальному виробництві знання, коли йдеться, наприклад, про кліматичну кризу та екстрактивізм. Сьогодні у нас є мовці із Сакартвела, Казахстану та України. Я коротко їх представлю. У нас сьогодні із нами присутня Ірина Зумруєва, яка є художницею, культурною географією, дослідницею кліматичних змін та регіональних політик в Україні. У нас також присутній тут Ніколас Тискарідзе, який є палеоантропологом, також екологічним активістом і дослідником, який працює в Ілія Державному університеті. Він також учасник різних екологічних груп, активістських груп типу «Зеленого кулака» або платформи, яка присвячена зеленій політиці. Він є також одним із засновників та головою профспілки Сакартвело Грузії з питань працівників-працівниць науки, освіти та культури. Він також палеоантрополог і знаний дослідник. Також з нами Айгерім Капар, яка є кураторкою, культурною активісткою з Казахстану. Вона деколоніальна та екологічна діячка. Вона засновниця платформи ArtCom. Це організація, яка присвячена сучасному мистецтву та взаємодію із громадськістю. Айгерім у 2020 році виступила ініціаторкою заснування екологічного руху Состалтаком і проєктів, присвячених захисту екосистем Турбо та Прабалкаш. На жаль, до нас не змогли приєднатися наш четвертий учасник, але ми дуже раді сьогодні вас вітати на нашій розмові. У нас буде 15-20 хвилин на кожну презентацію, і тоді організуємо дискусію. Нагадаємо також нашим слухачам-слухачкам, у нас у Зумі є секція, присвячена запитанням і відповідям. Туди можна відправляти запитання, ми їх пізніше озвучимо. І з задоволенням передаю слово Ірині Замуруємій. Ірину, прошу. Дуже дякую. Чи видно мій екран? Чудово. Гаразд, отже, Юлія, спасибі за представлення і всім спасибі за те, що ви виділили час в неділю на те, аби до нас приєднатися. Я дуже рада бути частиною сьогоднішньої розмови. Коротко представлюся і, власне, скажу, мабуть, про що я не буду говорити. Я не буду говорити про впливи кліматичної кризи на Україну, хоча, звісно, вони вже суттєво відчуваються. Ми бачимо посухи, ми бачимо збільшення температури, але про це можна поговорити під час дискусії. Я також не буду говорити про внесок України в розвиток кліматичної кризи,
або, як до цього причетна війна поточна в Україні. Замість цього я говоритиму про те, як Україна в своєму статусі напівпериферії причетна до європейських зусиль, європейських спроб адаптуватися до кліматичної кризи. І я дивлюся в своїй презентації на те, як ці спроби іноді не пом'якшують кризу клімату, а навпаки погіршують деградацію природного середовища, до якої також докладається війна. Я, власне, сама із Кропивницького, з Центральної України, тому я можу сказати, що мої дослідження – це, власне, наші дослідження, які випливають із мого особистого досвіду, із того регіону, знання того регіону, який я знаю. Тож я поділюся з вами певними спостереженнями стосовно шкоди, яка завдається екосистемі і людях, і хочу почати із більш нещодавніх подій. Отже, з початку повномасштабної війни Росія вразила значну кількість різних об'єктів. Ось вони на карті, яку ви зараз бачите. Карта ця із платформи Екодозору, із їхніх ресурсів взята. Вони відслідковують екологічну шкоду, шкоду середовищу від війни. Отже, якщо ми подивимося на дані станом на жовтень 2024, Росія вразила 1661 об'єкт, і ось як вплив цього виглядає на карті. Із цих об'єктів 350 належить до харчової та сільськогосподарської промисловості. Зараз в Україні приблизно 30 тисяч потенційно небезпечних об'єктів. Це означає різні трубопроводи, резервуари для зберігання, все, що може вибухати. Близько 3 тисячі з них – це склади, на яких зберігаються високотоксичні агрохімікати, як, наприклад, пестициди. Перелік пестицидів, які дозволені державою в Україні, включає 3,5 тисячі найменувань, деякі з них заборонені в ЄС, бо вони можуть спричиняти виникнення раку у людей, або вони можуть завдавати шкоду тваринам, птахам, комахам, але в Україні вони досі цілком законні. Якщо повернутися до цієї карти, ми бачимо позначені помаранчевими ці частини. Вони розміщені, власне, ці об'єкти на території, яка сьогодні є активною зоною бойових дій. Тож, коли ми чуємо, що Росія знищує сховища сільськогосподарської продукції, йдеться не тільки потенційно про зерно чи їжу, але й про токсичні хімікати. Те, що залишається після ракетних обстрілів, активні інгредієнти хімікатів проникають у ґрунти, у води і завдають величезну кількість шкоди через забруднення. Тобто, по суті, у нас ситуація, коли російські високоточні ракети дальньої дії перетворюють українські сільськогосподарські сховища на хімічну зброю. Звісно, це на додачу до того, що Росія завдає неймовірної жахливої шкоди, крім цього. Але якщо ми подумаємо про воєнне відновлення серйозно, то потрібно також серйозніше подивитися на те, як переплетені кліматична зміна, кліматична криза, війна і землекористування. Бо щодо України досі існує такий образ типового регіону трав'яних угідь, власне, українських. На багатьох картах досі можна побачити, що вони займають начебто 40% ці степи на даний момент. Але це є хибно, бо це походить від застарілих уявлень і візуалізації щодо кліматичних зон. Це говорить про температуру, тип ґрунтів, тип рослинності, яка зустрічається. Ви бачите мої фотографії із липня, які я б зробила вдома. Але насправді більшість землі в Україні виглядає так, як на фотографії справа. 60% землі в Україні – це орна земля. І це означає, що це не просто орна земля або якась загалом там форма сільського господарства розгортається. Ми говоримо про конкретно великі комерційні поля –
в галузі, яка орієнтована на експорт. Деякі важливі цифри, якими я би хотіла з вами тут поділитися. Тут ось я пропоную таку візуалізацію на основі останнього видання Державної служби статистики України, сільське господарство України, вона у вільному доступі. Ми бачимо, які культури домінують в українському і сільськогосподарському масштабі. Ми бачимо три найбільші. Це, наприклад, соняшник, озима пшениця, кукурудза. Бачимо, скільки вони займають мільйонів гектарів. Тоді у нас є на четвертому і п'ятому місці ріпак і картопля, які разом займають десь приблизно 2,5 мільйони гектарів. Це дозволяє нам гарно прорахувати масштаби. До повномасштабного вторгнення Росії 5 культур займали в Україні. Майже 40% всієї території нашої країни, більше 21 мільйона гектарів. Коли ми вирощуємо на всій цій площі всього 5 рослин, це означає кілька речей. По-перше, всі 5 культур, крім картоплі, бо картопля іноді... That is also grown for export, that is in the top five. These top four currently on the slide, they are for включається до тих п'яти найбільших культур, але крім того, там можна також включити сою. Отже, крім картоплі, це експортні культури, аби задовольнити міжнародні ринки і види залежності. Цикли сівозміни і відпочинок землі часто не відбуваються, що означає, що земля виснажується, зникають поживні речовини і зникає її можливість до, власне, того, аби далі там виростали наступні врожаї. Довоєнні дослідження показують, що принаймні 10 мільйонів, тобто 1/3 всієї орної землі, деградували, вони є малородючими і є ознаки спустелювання. І тепер ми можемо уявити, що буде, якщо до цього додати шкода від війни. І оці кружечки, вони просто показують нам масштаб, вони не показують нам, де розміщені ці культури, я просто ілюструю, наскільки велика доля цих культур. Якщо повернутися до використання агрохімікатів, то великі результати, великі врожаї можливі тільки за рахунок високого рівня використання добрив і пестицидів, тобто це не якийсь такий бонус або покращення урожаю незначне, по суті йдеться про залежність від великої кількості добрив і пестицидів. Як так вийшло? Як вийшло так, що більшість землі використовується для експортних культур, це не трапилося раптово або з часу української незалежності. Це почалося із початку сільського господарства в його ранньокапіталістичній формі у пізній період існування Російської імперії. Це тоді відбувалося також за радянських часів і масово поширилося під час Другої світової, продовжується сьогодні. Із 5 культур, які я назвала, переважно йдеться про зернові для виробництва хліба та олійні культури. Але є одна культура, яку я хотіла би використати як ілюстрацію того, як технократичні спроби впоратися з кліматичною кризою на місцях відбуваються, і я хотіла би за допомогою цього прикладу висвітлити динаміку влади центру і напівпериферії капіталізму. Це ріпак, відомий під різними іменами, назвами в англійській мові. В Україні ми знаємо його як ріпак. Тут йдеться не стільки про територію, яку займає ця культура, чи про тонни експорту. Швидше мені йдеться про пропорції і мету виробництва. Отже, по-перше, 90% всі ці культури експортуються активно до інших країн. 90-95% всього вирощеного ріпаку в Україні надходить до ЄС. Ріпакова олія – це одна з найбільш поширених олій у світі, але українська власне культура має мало спільного з харчовою метою, бо більша частина ріпака йде на виробництво палива, біоагропалива. Бо ріпак, як і інші олійні культури, придатний для переробки його на біодизель для регулярного транспортування. І таким чином оці врожаї рапсу стають сировиною для європейського так званого енергетичного переходу. І тут все стає набагато складнішим і заплутанішим.
and unfair in many ways is probably a better way to describe that. І, мабуть, несправедливим. Варто, мабуть, так це описати. Тут на цьому графіку справа ви бачите зростання сплеск значний виробництва ріпаку в Україні в 2003 році, коли ЄС ухвалив директиву щодо біопалива та відновлюваних джерел палива. Таким чином було встановлено цілі для всіх держав-учасниць стосовно кількості біопалива, яку вони мали додавати до традиційної традиційного палива на основі нафти. Мета де-юре була скоротити викиди вуглекислого газу в транспорті, промисловому, в комерційній логістиці, особистих автомобілях. Але, звісно ж, був опір від дослідників, екологів, публічних діячів, активістів з кількох причин. По-перше, йдеться про те, що земля, яка використовується виключно для виробництва біопалива, могла би використовуватись для виробництва продуктів харчування. По-друге, виробництво ріпаку спричиняє викиди в атмосферу оксиду азоту. Це газ, який має в 300 разів більший потенціал спричинення глобального потепління, ніж вуглекислий газ. І також він руйнує озоновий шар. Все це не було враховано, коли пропонувалося вирощувати ріпак як біопаливо. Але найважливіше – це те, що головна обіцянка стосовно біопалива – це зменшити використання викопного палива і викиди парникових газів загалом не виконується. Огляд енергетичної статистики ЄС чітко показує, що використання таких плантацій монокультур, чи то ріпак, чи пальмова олія, чи соя як олійна культура для запобігання кліматичного колапсу за останні 30 років не спрацювала суттєво. Креативний бухгалтерський облік необхідний для того, щоб стверджувати, що біопаливо допомагає запобігти кліматичному краху, опускає одну важливу деталь – це кількість землі, на якій виробляються такі культури, і кількість добрив, і кількість пестицидів, і впливи всього цього. Все це, знову ж таки, не було враховано. І якщо ЄС намагається регулювати сталість свого біопалива і виробництва, Німеччина розглядає зараз можливість повної відмови від біопалива рослинного походження, деякі міжнародні організації, в тому числі продовольча програма ООН, пропонують українському уряду запровадити обов'язкову частку біодизеля в дизельному паливі на рівні 5%. І при цьому, ну, звісно, не дивує нас, що в цих пропозиціях не враховується, як вирощується ріпак, на якій землі, яка вартість цього. Ще одна частина цього пазлу полягає в тому, що для виробництва ріпакової олії потрібен гексан. Це продукт нафтопереробки, це не унікальна ситуація. Він використовується як допоміжна речовина для очищення будь-якої олії, тобто потрібен такий розчинник. Це розчинник, в даному випадку, гексан. Він є найпоширенішим розчинником у промисловості і використовується для видобутку олії, яка використовується для приготування їжі і для палива. В сільському господарстві його називають допоміжною речовиною. Це ускладнює відслідковування того, де він, як він використовується, як технічна допоміжна речовина, бо на упаковках, на ярличках, які, наприклад, етикетках, які клеять на пляшки чи на хліб, немає вказівки на про те, що використовувався гексан. Бо немає вимоги це вказувати, попри цю невидимість, він там присутній у цій в цьому ланцюжку. Отже, так, немає ніяких вказівок на етикетках, і попри те, що він виробляється з невідновлюваних ресурсів викопного палива, і науково доведено, що гексан є дуже токсичний для екології, для здоров'я людини, речовина все ще широко використовується в виробництві олії, палива, включно із ріпаковою. І знову ж таки, ми можемо собі уявити, що ці ефекти доміно, які заховано у
ланцюжку постачання, вони не були належним чином враховані, коли пропонувалося виробляти, вирощувати такі культури. Що, зрештою, змінилося в цій політиці? Там було різних багато перипетій, але, зрештою, ЄС змінив свою внутрішню політику, але ми маємо одні умови, які пропонуються країнам ЄС і країнам, які не є учасниками. Ринок біопалива вже був створений, українські аграрії бачать смисл в нарощуванні виробництва. Ми бачимо майже півтора мільйони гектарів української землі зайняті під цю культуру. Після початку повномасштабного вторгнення війна, звісно, заторкнула різні сектори по-різному, з катастрофічними умовами, але в деяких секторах все ж таки екстрактивістські практики була можливість продовжувати. В 2022 році, попри початок повномасштабного вторгнення, Україна продала 3,5 мільйони тонна ріпака. Це показники треті найбільші у світі щодо експорту ріпака в 23-му році минулому. Найбільше на сьогодні площі засіяно ріпаком – це 1,4 мільйони гектари. Йдеться не тільки про масштаб, про загальну кількість площі. Йдеться також про те, що ця площа майже вся, 94%, вкрита одним і 8 мільйонами кілограм пестицидів, інсектицидів і гербіцидів. Процитую тут Крістіну Планк, політологиню та екологиню, яка називає виробництво ріпаку агропаливним проектом і вказує на причетність як західних фінансових установ, так і українського олігархату до несправедливості в землекористуванні в Україні. Потрібно там розуміти, що також українські актори чи актори в якихось конкретних країнах причетні також до цього процесу, кооптовані в такому процесі. Ще один момент, якщо ми повернемося до пестицидів, я згадала цю цифру на початку презентації, 3,5 тисячі пестицидів, приблизно із них 700 використовуються конкретно для ріпакової культури, щоб переконатися, що ніяких рослин, тварин, комах немає, які могли би пошкодити врожай. Ми знаємо, що агрохімічна промисловість виникла після Другої світової війни, і вона інструменталізувала знання про те, що вбиває. Тобто знання, які сьогодні у нас є про пестициди, вони, власне, залежать про знання стосовно токсичних хімікатів, які використовувалися під час Другої світової в газових камерах нацистським режимом. І ми бачимо, як це сьогодні також відбувається в ході російської війни проти України. Наприклад, хлорпікрин, те, що Росія використовувала в Україні як хімічну зброю, ця речовина також є пестицидом. Вона не схвалена для використання в ЄС, але в Україні це все ще речовина, яку можна купити в двох постачальників. Вони не входять до списку, ця речовина не входить до списку державно зареєстрованих пестицидів, але купити її все одно можна і обробляти нею врожаї. Ще один поширений пестицид, який теж походить із часу Другої світової війни, це тіаклоприд, який є неонікотиноїдом, і це надзвичайно токсична речовина, яка далі мутує і утворює хімічні речовини в 100 разів токсичніші за початкові речовини. Тут хочу процитувати географиню Ені Шатук, яка нагадує нам, що пестициди стали необхідними не для виробництва достатньої кількості їжі, для того, щоб приготувати населення, але для підтримання певної форми політичної економії. І це мій останній слайд. Я хочу тут вказати на кілька важливих моментів своєї презентації, щоб їх підкреслити. Для мене це приклад того, як технократичні спроби розв'язати кліматичну кризу часто можуть повторювати і поглиблювати несправедливість. Це правда у випадку ріпаку, але також правда у випадку виробництва енергії вітру. Ми знаємо сьогодні, що попри бум відновлюваної енергетики, світ не наближається до кліматичних цілей, про які йшла мова в Парижі. І, по суті, використання викопного палива не суттєво скоротилося.
для того, щоб запобігти катастрофічним наслідкам кліматичної кризи. Другий момент, про який важливо пам'ятати, це те, що викопне паливо – це те, що допомагає Росії оплачувати свою війну в Україні, попередні її війни у Чечні, Сакартвело, в інших місцях. Викопне паливо робить, є зараз найбільшим внеском в економіку Росії. Росія наразі воює в 5 війнах. Сирія, вони присутні досі там, Центральна Африканська Республіка, Малі, Буркіна-Фасо. І, власне, Росія покладається на викопне паливо для здійснення своєї агресії. Паливо уможливлює війну. Третій момент – це те, що коли війни закінчуються, ми досі маємо величезну кількість забруднення. Українська дослідниця Світлана Матвієнко це називає забрудненням як зброї Росії, або дослідник Макс Лебера називає забрудненням як формою колоніалізму. Тобто потрібно врахувати оцей довгостроковий ефект зміни, які нам слід очікувати і які будуть перетинатися із кліматичною кризою. І остання моя теза – це хоча домінування сільськогосподарських експортних культур для нас не новий феномен, ми це бачили в пізні періоди Російської імперії, в часи радянської і в часи незалежної країни, але коли ми ведемо активну розмову про деколонізацію України, було б добре розуміти оці практики в сільському господарстві як частина колоніальної екстрактивістської моделі сільського господарства, які слід замінити більше сталими і екологічно дружніми типами виробництва. Дякуємо за цю прекрасну, зворушливу, інформативну презентацію, дуже інформативну. Зокрема, якщо ми дійсно звернемо увагу на те, як наші ландшафти трансформуються не лише через агресію і шкоду від російських військ, але також як вони змінюються під впливом різних проєктів забудова і подібних процесів. Тому ця розмова про біопаливо і про ріпак – це один із прикладів того, як цей екстрактивізм, по суті, зараз здійснює таку інвазію в нашу країну. Дякую, передаємо слово далі. Thank you so much to having me today. Дякую за те, що запросили сьогодні. І я також продовжу подібні розповіді, що стосуються ситуації в Казахстані. Зараз я виведу свою презентацію. It's not so. Is this one right? Can you see this? Бачите презентацію? Sorry, I cannot see it, but all of you, you see it. I mean, I'm not able to see the presentation. Я насправді не бачу презентацію, а ви бачите? I don't know. I will try to do it again. Зараз спробуємо ще раз. How about now? А тепер? Maybe it's my... I can see it fine. Я бачу. Okay. If everyone can see the screen or... Ну, всі можуть бачити мій екран. How it works. Як це працює? Окей, should I continue? Добре, можу продовжувати. Так, презентація на екрані, продовжуйте. Я працюю в платформі Artcom. Ми займаємось питаннями сучасного мистецтва, збереження колективної пам'яті, культури, природоохоронними питаннями в Середній Азії, і ми розбудовуємо спільність в нашому суспільстві в межах нашого
життям, наша робота, ми займаємося взаємодією з людьми в різних галузях. Ми відкриваємо потенціал мистецтва та продукування знань для кращого майбутнього. І зараз один з наших завдань – це піклування про Балкаш. І наше завдання полягає в тому, щоб піклуватися про озеро Балхаш, зберігати його екосистему і зберігати соціально-економічні його від антропологічного впливу. Це велике озеро в центрі Казахстану, і зараз це озеро переживає вплив великих викликів соціально-економічних в межах колоніальної політики Радянського Союзу. І є кілька проблемних питань, чому озеро Балхаш зараз в такій ситуації. Вважається, згідно з звітом Макінсі, до 2046 року озеро Балхаш може зникнути, і у нього буде така ж доля, як Аральського моря, яке, по суті, вкрав Радянський Союз Центральної Азії. Найбільшим викликом є кліматичні зміни. Тому що Балхаш лейк озеро Балхаш розташоване в центральному Казахстані, а насправді воно є воно перебуває на межі водозаборів. Зокрема, на межі з Східним Туркестаном, і 80% води, що надходить в озеро Балхаш, йде з річки Іле. І навколо озера дуже суха зона. І триває деградація землі, і є ризики. Іншим викликом є дещо, що з'явилося з минулого року. Це неоколоніальна політика Росії. Наш уряд, зокрема, має певні плани на озеро Балхаш, і я також є частиною протиядерного руху в Казахстані, і ми бачимо, що є інтерес Росії збудувати атомну станцію близько до озера Балхаш. Це матиме також вплив на всю країну. Окей. Тож, які наші цілі? Посилювати зв'язки між місцевими спільнотами, експертами, урядовими, науковими та культурними інституціями, досліджувати навколишнє середовище, біорізноманіття, водні, природні ресурси, залучати місцеві спільноти до продукування знань, створення соціальних та природоохоронних проєктів, інформувати широку громадськість про місцеву культурну спадщину озера і поширювати знання серед широкої громадськості про екологічні питання через екологічну програму. І треба пояснити, як ми почали займатися
питаннями озера Балхаш. У нас була програма виставки, освітня програма, дослідницька програма для деколонізації поглядів на нашу власну історію, для кращого погляду на наше майбутнє. У 2017-2018-2019 роках ми створювали проекти, виставки, зокрема, щодо вічення пам'яті жертв політичних репресій, щоб ми могли стояти самі за себе і захищати справедливість, зокрема, щодо природного середовища в Казахстані. Ось ця карта, на ній бачите регіон, виділений червоним, це приблизно розмір полігону Сар-Шахан, що зараз перебуває в оренді у Росії. І озеро Балхаш, це, по суті, геополітично важливе озеро, і воно важливе для геополітики Казахстану між Росією та Китаєм, оскільки озеро Балхаш і Сар-Шаханський полігон відіграють велику роль. Це ніби щит Росії від Китаю. І ми насправді маємо річку, яка сполучає Китай та Казахстан. І місяць назад наш уряд провів референдум. І там ніби народ Казахстану проголосував, підтримав те, щоб будувати атомну електростанцію на березі озера Балхаш. Як ми знаємо, саме озеро зараз в кризі. І, поза сумнівом, АЕС на його березі доб'є озеро і екосистему, і спільноти навколо. Тож ми розпочали проєкт з дослідницької роботи. Я займалася дослідницькою роботою щодо культурного культурних питань, культури на березі цього озера. Далі це були різноманітні лекції, семінари, обговорення. Ми готували публікації, організували кілька виставок і, зокрема, ось ця виставка є частиною школи Art Collider, яку ми організували разом з місцевим центром молоді. І також ми переважно працювали з місцевими спільнотами, оскільки віримо, що, по-перше, сила місцевих спільнот надзвичайно важлива для природоохоронних, кліматичних ініціатив. Ми зняли документальний фільм про озеро. Адже частиною травматичного минулого Казахстану є геноцид, що мав місце за часів Радянського Союзу в 1920-30-х роках, коли ледь не половина населення загинула від великого голоду. Це був штучний голод. Зокрема, навколо озера Балхаш 55 тисяч людей були вбиті. І це частина спільної пам'яті місцевих спільнот навколо. І ми також бачили, як
events also intertwined with today's Як situation and how колоніальність it's interconnected. поєднується з сучасністю, як все Seems це like Balkhash пов'язано, area by themselves як and Kazakhstan is зона really озера integrated Балхаш. zone of Це така ecological собі сіра disaster, зона екологічного knowing лиха, економічно-соціальної кризи, і люди в Казахстані навіть не знають про це переважно, оскільки територія навколо озера Балхаш ще за радянських часів була ніби відділена, відокремлена від іншої території Казахстану через розташування там військових містечок, зокрема військового містечка Балхаш, які напряму підпорядковувалися Москві. І навіть сьогодні, якщо ви хочете приїхати до озера Балхаш з інших частин Казахстану, це не так просто, немає прямого сполучення. Цьогоріч, насправді, ми також разом з колегою організували водний форум у місті Балхаш. Було дуже складно привезти туди людей. Since also 2000, oh no, sorry, actually the city Balkhash was built, І ось це місто Балхаш, його було збудовано 1920-30 роки, тому що там були великі родовища, великий завод з виробництва міді, і тому була мотивація побудувати місто біля заводу з виробництва міді, і там велике також видобуток мідних руд. Тому і сьогодні видобуток мідних руд має значний вплив на життя в регіоні. І мета нашого форуму була об'єднати зусилля громадянського суспільства, культурних діячів, бізнесів, міжнародної спільноти для того, щоб створити спільний план для збереження озера Балхаш і сталого розвитку його регіону. Тож ми запросили на форум представників як центральної, так і місцевої влади, підприємств, сільського господарства, бізнесів, дипломатів, активістів, науковців, громадські організації. І ми бачимо стратегію в тому, щоб розбудовувати міждисциплінарні зв'язки. Екологія, клімат, економіка, вода, спільноти – все це має бути поєднано. Це все були теми форуму. Тож ми об'єднали цей форум з моїми колегами і працювали спільно з урядом, ключовими стейкхолдерами, і отримали деякі результати. Зокрема, вдалося створити мережу партнерів. Також розробили спільний план дій, який напрацювали експерти, запрошені нами. Те, що є важливим впливом цього форуму, це те, що основні стейкхолдери, бізнеси також долучилися до наших ініціатив і не просто долучилися, а й дійсно почали працювати і турбуватися про долю озера Балхаш. Буквально 2 дні тому я спілкувалася з представниками кількох корпорацій, яким належать заводи з виплавки міді, і вони організували
додаткову подію до форуму і опублікували оголошення про те, що будуть продовжувати працювати над збереженням озера і інвестуватимуть мільйони та мільйони для його збереження. Це також частина цього форуму, міжнародна виставка. Ми працювали зі спільнотами, представили роботу митців, зокрема, ось така творча робота, присвячена озеру Балхаш, також було представлено the strategy of the Aral Sea and also other international інформацію про трагедію Аральського моря, і ми ці змогли представити своє бачення майбутнього кліматичне майбутнє міграції тварин, і ми були раді, що ми могли представити роботи наших колег-митців з Індонезії, розповісти про те, як вони піклуються про клімат, спільноту через мистецькі практики. Зокрема, бачимо також проєкт під назвою «Бавовна», про те, як виробляється бавовна, і це був також колоніальний інструмент Радянського Союзу, сільське господарство, індустріалізація в Середній Азії. І сьогодні все це стосується промисловості з виробництва бавовни. По суті, бавовна – це інвазивна рослина, яку завезли за радянських часів, і плата за існування бавовняної промисловості надзвичайно висока. Далі робота голод, голодомор, також відмиття з регіону Балхаш. Він створив цю роботу, щоб увічнити голод 1930-х років навколо озера Балхаш. Ми також піклуємось про ситуацію в регіоні з точки зору спільнот, води, клімату. Ось таке відео було представлене митцями з Кізляр колектів, зокрема, пані Мутабар з Узбекистану. Ось така робота представлена Саїдом Маттабеком, митцем з Казахстану, називається «Легенди Великого Степу», про те, як відбувалися різні історії в Великому Степу через роки розвитку. Це колонізація, спротив і життя триває, життя. Ми продовжуємо нашу роботу для сталого розвитку регіону. Ну, тут я буду завершувати виступ. Дуже дякую, Айгерім, за цю чудову презентацію, за те, що розповіли нам про ці неоколоніальні практики і Росії, і Китаю. Дякую. Ми зрозуміли, що це все дійсно має вплив на Казахстан, на Центральну Азію. Дякую за ваш активізм і ці практики, які ви застосовуєте, все, що ви робите для того, щоб зберегти локальну екосистему озера Балхаш,
і боритися з атомною енергетикою. Дійсно, ми дуже раді бачити вас тут сьогодні, враховуючи те, наскільки ви зайняті великою кількістю роботи. Тож, дуже дякуємо вам і за те, що ви представили бачення з точки зору Центральної Азії. Передаю слово пану Ніколазу. Всім вітання. Do you see the чи видно презентацію мою? Так. Yes, okay. Гаразд. Отже, я сьогодні коротко розповідатиму про індустріальне забруднення у Грузії, пов'язане із видобутком природних ресурсів, і коротко хотів показати, що ці практики так шкідливі, і ситуацію можна було б покращити. Почну із того, що розповім вам невелику історію таку про те, що зараз у Грузії, власне, відбувається. Почнемо із, власне, розпаду Радянського Союзу. Період кінця Радянського Союзу, це починається, власне, в той момент наша історія. There were also some other politicians which tried to там, зокрема, політиків, які намагалися захопити владу, тощо, але зрештою маємо прокапіталістичний уряд і автократичні партії. На жаль, такими є всі із них. На початку цього десятиліття ми почали діяльність різних ініціатив типу «Зеленого кулака», «The Green Fist», є інші ініціативні групи, які теж називають себе «зеленими». Але в чому проблема? Коли ми боролися проти забруднення і економічної політики, достатньо жорсткої, можна так сказати, бо вона зосереджена на, власне, видобуванні природних ресурсів активному. І ця політика, звісно, була такою достатньо неоліберальною. Йдеться, по суті, про продаж всього можливого, як і в інших пострадянських країнах. Ми помітили, зрозуміли, що нам потрібно мати наукове обґрунтування, наукове свідчення того, щоб, власне, довести, що відбувається. Довести, що є забруднення уряду, який завжди говорить, що це неправда, що ми не можемо довести. Нам потрібно було політизувати науку. Дехто із моїх колег, із моїх друзів, ми разом вирішили розпочати дослідження, власне, дослідження забруднення. І ми побачили, як в економічному плані це шкодить нашій країні, нашому народу, але подивилися на це з іншої, з нової перспективи. Екологічні ефекти від забруднення внаслідок видобування різних копалин та використання інтенсивного ресурсів. З цією темою у мене є також певні дослідження грузинською мовою, які, правда, ще не є перекладені, але словом, як на людську діяльність впливає забруднення. Наприклад, якщо ми говоримо про важкі метали або про які є, власне, шкідливими для людського здоров'я. Переважно у Грузії, скрізь у країні, у нас є забруднення внаслідок гірничої діяльності.
contamination, but also they transfer the these, contaminants and the pollutants to the other bodies, like soil and власне, які water. Забруднюють ґрунт, забруднюють воду. Yes. So, різними типами забруднюючих речовин. У Грузії with such resources, but it's enough to for for some oligarchs to be rich. Не так багато ресурсів, але достатньо, вочевидь, для збагачення певних олігархів, а компанії, про які йдеться, вони пов'язані або із якимись міжнародними корпораціями, або з російськими, як, наприклад, на півдні країни є велика компанія, власне, російська, з російськими бенефіціарами, яка розпочала видобування важких металів у Грузії, в Південній. Власне, процес цей почався ще в 70-х роках, але за останні 20 років ми бачимо, що ця гірнича промисловість розвивається, розширюється, дуже сильно зростає. І всі оці види діяльності, звісно ж, впливають на природнє середовище. Громадськість, присутність, впливи людей на прийняття політичних рішень, цього не відбувається. Ми маємо просто такий театр, я сказав би, де начебто народ має справу голосу. Отже, в Південній Грузії ми маємо забруднення через, наприклад, операції з використанням вибухових речовин. Звідси, відповідно, маємо пил, де містяться частки важких металів. І весь цей регіон, по суті, вкритий забруднюючими речовинами. Або, наприклад, є інше джерело забруднення. Це коли у нас просочуються забруднюючі речовини у річки. Якщо подивитися, то ви бачите, в якому це регіоні ці річки на слайді, і що це також пов'язано із діяльністю компаній, які отримали ліцензію на діяльність із видобування корисних речовин тут. І вони відпираються, вони заперечують те, що вони забруднюють навколишнє середовище. Тож ми почали дослідження. Це, знову ж таки, інша частина Грузії, Імеретія біля Кутаїсі, Південний Захід. У нас є там компанія GMG, яка видобуває також корисні копалини, і в них там є багато фабрик, які не є безпосередньо у їхній власності, але з якими вони працюють, які вони винаймають. По суті, це частина компанії. І всі ці їхні, словом, об'єкти з видобування марганця, ви бачите, наскільки високий рівень забруднення з ними пов'язаний. І також у нас є проблеми із різними видами шлаку, речовин, які лишаються після гірничої діяльності. І тут є проблема також значна забруднення на великій достатньо території. Тут у нас картинка із 2018 року. We're not seeing the PowerPoint, so it's not showing the images. So I just wanted to Перепрошуємо, Ніколаса, ми не бачили ваших слайдів, ми бачили тільки перший. Ой, вибачте, я думав, що вони міняються. Тепер бачимо. Тепер бачимо. Тепер видно, так? Так. It was just stuck on one slide. Maybe you can Застрягла просто презентація на одному слайді. Можливо, ви могли б перевести її в повний екран, запустити презентацію, тобто запустити слайди, або, можливо, переходити між ними. Вибачте, я думав, що ви слайди бачите. Словом, отут у нас пил внаслідок гірничої діяльності, одне із джерелом
одне з джерел забруднень. Тут ми бачимо забруднюючі речовини, які проникають у річки, у воду. Наразі ситуація трохи краща, аніж тут, і я поясню, чому. І також ось у нас на заході Грузії, як бачимо, забруднюються річки отаким чином. Ви бачите оці темні речовини у воді, вони міняють колір річки. Оце, що темним кольором, ви бачите на фото. Це ситуація приблизно така на 20 десь, може, кілометрах. І тоді у нас також є шлак, всі оці відвали, ця невикористана в процесі гірничої діяльності порода, яка теж є забруднювачем. Отже, ви бачите, що це на достатньо великій території відбувається, це території, які віддані в ліцензійне користування гірничої компанії. І тому ми вирішили проводити дослідження. Раніше були певні дослідження, які відкинув уряд. Наше дослідження було достатньо масштабним, дуже масштабним. Ми брали проби ґрунтів, води в 60 різних місцях. Ми задіяли у дослідженні всі місцеві інституції, університети, Тбіліський, наприклад, національний університет. Працювали також з приватними лабораторіями, використовували спектрометрію, яку проводили у кількох різних дослідницьких інституціях, в тому числі приватних. І продемонстрували, що дуже високе забруднення, ви бачите його тут на слайді. Якщо ми порівняємо 2014 і 2017 роки, бачимо, що забруднення зростає. Воно перевищує максимум, максимальну дозволену концентрацію в тисячі разів буквально. Бачимо також забруднення свинцем, на попередньому слайді був кадмій. Тут бачимо також, як це географічно, регіонально розподілено, це забруднення, де воно на території країни. Це один із найбільш шкідливих металів, і ми бачимо, що він присутній на всіх цих територіях. Ми зараз намагаємося почати дослідження результатів цієї ситуації на здоров'я населення, бо ми не знаємо, яка із цим ситуація. І, словом, коли ми опублікували свої дослідження, уряд і оці компанії сказали, ні, це неправда, ситуація складніша, але учені, з якими ми працювали, і дослідники місцеві, які з нами працювали, всі ми спробували цю інформацію політизувати. Тобто не просто показати, що ось тут кадмій або свинець, але ми намагалися підняти ці питання на такому політичному рівні. Ми виступили на рівні парламентського комітету і через парламент намагалися змусити уряд і компанії почати запровадження якихось заходів, які би пом'якшили забруднення. Наразі я не працюю в цьому комітеті, бо уряд змінився. Після 2020 року співпрацювати з урядом стало неможливо, бо вони надто автократично поводяться. Взяли на себе таку абсолютно автократичну роль. Тож я вирішив, що не буде ніякої користі з продовження спроб співпраці із ними.
на жаль. Але нам вдалося за допомогою таких от процесів, таких кроків, все ж таки, через політизацію цих наукових досліджень, наукових доказів, підштовхнути уряд і компанії до запровадження різних механізмів пом'якшення забруднення. Вони будували якісь очисні споруди тощо. І це дійсно працювало. Працювало, знаємо, бо ми займалися моніторингом з 2018 до 2021. Ми постійно були причетні до моніторингу, але далі побачили, що від цього немає користі, бо голова комітету, про який я казав, у парламенті змінився, двічі, власне, змінився цей керівник, остання голова комітету. З нею неможливо було проводити діалог, вона надто жорстко втілювала свою політику, як і загалом весь уряд. Я говорив вже про цю їхню автократичну таку поведінку. Тож, словом, нам вдалося їх підштовхнути до створення очисних певних споруд, як ви бачите тут, для очищення води. Але наразі, наскільки я знаю, є певні проблеми із їхньою роботою. У міністерства немає можливості належним чином контролювати процес їхньої роботи. Тож ви бачите на цій іншій карті it is twice big as it was as ми показали, що території, які перебувають в користуванні цієї компанії Армеджі, вони наче вдвічі більші, вони відкривають нові кар'єри, нові шахти, нові рудники, і це, власне, буде катастрофічним для регіону, бо у них немає реального механізму зменшення, пом'якшення впливу на навколишнє середовище. Ми також спробували провести інші дослідження в Чіатурі, в Імереті і біля Кутаїсі, але нам не вдалося тут пропрацювати всі проблеми забруднення і погіршення стану ґрунту. Ми сфокусувалися на забрудненні річок, бо всі ці невеличкі заводи-фабрики, вони забруднюють сильно річки. Ми туди поїхали, взяли багато зразків, проб. Ви бачите, що річка достатньо темна, чорна. Ми знову ж таки залучили різні інституції, Тбіліський державний університет, зокрема, аби порівняти ці проби. І всі результати, всі проби дуже подібні між собою, кажуть про майже те саме у річках Чіатури цього регіону. Наприклад, ми маємо концентрацію марганця, яка перевищує допустимий максимум в 979 разів. Це високий дуже рівень. Але також залежить від того, наскільки ми боремось, наскільки ми опираємося. Якщо місцеве населення вас підтримує, якщо ви проводите таку роботу, завжди є високий шанс того, що уряд таки запровадить якісь заходи для пом'якшення, змусить компанії це зробити. Наприклад, тут ми бачимо подібні заходи, ми бачимо тут процес очищення, власне, тому що компанія хотіла очистити, їм йдеться про видобування корисних ресурсів, вони просто хотіли театральним чином продемонструвати в такий спосіб, от бачите, ми тут розчищаємо річку, але заодно вони видобули потрібні їм корисні копалини ресурси. Але, словом, що я хотів пояснити і показати в ході цієї презентації,
яка моя перспектива, яка моя позиція, якщо взяти сучасні екологічні принципи гірничої роботи, то йдеться про те, аби зменшити кількість тих речовин, які вважаються відходами, бо сьогоднішні відходи – це ресурси завтра. Можливо, сьогодні в нас немає тих технологій, які дозволяли би наповно користатися всіма цими матеріалами, і ми вважаємо їх відходами. На жаль, у Грузії саме так відбувається. Ці матеріали просто відкидають, викидають в ході видобутку корисних копалин. Але те, що ми називаємо відходами, треба збирати, не треба викидати, бо завтра це може стати ресурсом, якщо з'явиться технологія, за допомогою якої можна видобувати корисні якісь ресурси з того, що ми називаємо сьогодні відходами. Тож, хотів вам показати, отут, наприклад, ми втрачаємо багато кадмію. Я показував вам, що його концентрація перевищує максимум в тисячі разів. Коли говорив про забруднення, якщо ми використовуємо кадмій у виробництві, то ми можемо, наприклад, використати це для виробництва батарей або, наприклад, сонячних панелей, або у ядерних реакторах. Але в Грузії, на жаль, у нас є достатньо суперечлива політика і правила стосовно видобутку корисних загалом копалин. Це грузинською, але я поясню, якщо ви хочете. Зараз, секундочку. Якщо ви хочете видобувати кадмій, на одну тонну вам потрібно заплатити приблизно 800 тисяч. Тобто ось ціна за видобуток. Я не знаю, чому так це оподатковується, чому така оплата за цей ресурс. Що би я хотів пояснити, через цей приклад, це те, що ми втрачаємо ресурси, які можуть бути дуже вигідними, бо ми не намагаємося зрозуміти, не намагаємося усвідомити, що процес видобутку – це складний комплексний процес. Це не тільки ми, наприклад, видобуваємо ресурси, його продаємо і отримуємо вигоду. Цей процес загалом пов'язаний із ідеєю, концепцією того, що таке бути людиною, що таке бути частиною природи. Це означає змінювати природу, так, але все ж таки її підтримувати живою і самим залишатися живими. Я б хотів тут використати, спертись на цю концепцію Маркса метаболічного розриву. Метаболізм був природним процесом, це рециклювання, це перевикористання утилізованого. Тобто люди працювали, працюють, розвивається технологія на потрібному їм рівні, ресурси певні використовуються в виробництві і зрештою відбувається їхня утилізація і рециклювання. Але з розвитком технології дедалі складніше цей процес здійснювати, контролювати. Якщо ми говоримо про пострадянські країни, зокрема, де оцей поворот до незалежності відбувся, це відкрило можливості для діяльності активної олігархів. Власне, вони можуть видобувати всі ресурси, які вони хочуть, але вони цими ресурсами ні з ким не діляться.
Країни, які розвиваються, ми бачимо ту саму картину. Власне, ми бачимо те, що відбувся оцей розрив, ця зміна у процесі метаболізму через кліматичну кризу, через використання матеріалів, які не розкладаються, не підлягають повторному використанню, через надмірне споживання тощо. Тобто ми дуже близько стоїмо, власне, до оцієї катастрофи, кризи, коли люди не зможуть метаболізувати ресурси. Тобто криза перед нами, для якої існує тільки одне рішення, розв'язання, як подолати всі ці проблеми, уникнути кризи, треба змінити економічну модель нашого мислення, нашої поведінки. Інакше нас чекає зникнення як виду. Ну і тут, на останньому слайді, я б хотів показати, як зростає виробництво, як воно розширюється. Ми бачимо, що наша планета виснажена. Коли ресурси, як сказати, не відновлюються, коли вони не є сталими, ми втрачаємо те, що могло би лишитися придатним для використання наступними поколіннями. На жаль, я бачу, що у Грузії крок за кроком ми втрачаємо всі свої ресурси, і олігархи, на жаль, збагачуються дедалі більше, а суспільство, на жаль, ставатиме дедалі біднішим. Тож зараз ми намагаємося продовжити цю свою боротьбу, використовуючи наукове обґрунтування, наукові докази, але з новим законом, який ми називаємо російським, про цих іноагентів, всі ті люди, які борються проти системи в такий спосіб і намагаються змінити цю ситуацію, яка є дуже серйозною, вони, по суті, оголошуються такими іноагентами. Тиск Росії, міжнародного капіталу, він досить сильний. Я говорю тут не тільки про Росію, російські компанії, звісно, намагаються розширити свій вплив. Кілька років тому, 2 роки тому, по суті, відбувся продаж, можна сказати, 2% Грузії одному конкретному олігарху. Були протести, це рішення відкликали, були також інші протестні заходи, в рамках яких ми здобули перемогу, але тепер ми бачимо, зрештою, ми бачимо, як вони намагаються змінити систему на максимально автократичну. І міжнародний капітал, міжнародні інвестори теж намагаються до цього процесу долучитися, на жаль, скористатися ним. Дякую за увагу. Дуже дякуємо. Це дуже була інформативна презентація. Спасибі за неї. І солідарність, звісно, ми відчуваємо із вами і співчуваємо вашій боротьбі. Дякуємо за викладення цієї точки зору. Дякую за те, що запросила. Сподіваюся, що пояснив достатньо гарно, що ми робимо. Намагався коротко це зробити. Дякую. Це було дуже цікаво. Я не знаю, чи можу тут говорити за всіх нас, але мені здається, це дуже важливо. Важливо, аби політизованим було знання, аби, власне, воно було чітко прив'язаним до активізму в нашому регіоні, в усьому світі.
Ми також бачимо ці перехрестя, перетини між нашими контекстами, між тим, як нас бачать як суспільство, чи як ми фреймимо себе як суспільство, з яких можна видобувати ресурси. І це, мабуть, гарний момент для того, аби перейти до дискусії. Перш за все, я би хотіла нагадати нашим слухачам-слухачкам, що вони можуть нам відправляти запитання, якщо цього ще не зробили, і хотіла би почати дискусію із, можливо, того, що попросила би вас прокоментувати, поміркувати про презентації одне одного. Прошу. Happy to go first. I think I had the longest time to think. I'm just, yeah, I'm so impressed with both of your work. I agree. And я максимально вражена всіма презентаціями. Ви всі дійсно робите ту роботу, яка б інакше була непомітна. Ви робите її помітною. Це не продовження боротьби. Ви дійсно артикулюєте, що відбувається, які проблеми, що таке експлуатація ресурсів. І дійсно, я хотіла прийти до запитання, щоб зрозуміти те, що краще. Тож, ви вибрали ці напрями роботи і дійсно, така робота може бути колаборацією, коаліцією, розбудовою знань і аж до акції прямої дії, блокування чогось негативного. І чому ви вибираєте певний напрям? Я, наприклад, дещо брала участь в акціях прямої дії, коли я жила в Німеччині, ми боролися проти кар'єрів, проти видобутку корисних копалин в родовищах, і також ми боролися з тим, щоб будувати туристичні центри посеред гір, і дійсно, у мене є деякі конкретні запитання. Дійсно, хотіла почути трохи більше про те, як планується розбудувати АЕС, а чи це буде державна АЕС, чи це буде приватна АЕС, чи люди дійсно підтримують, от було проведено референдум. А які ваші аргументи щодо того, що ви кажете, що референдум ніби було проведено? А Ніколас, питання до вас. Як ви змогли розбудувати коаліцію між усіма цими науковцями і проштовхувати дійсно обговорення цих проблем? Чи вдалося вам розбудувати підтримку в локальних громадах? Чи вдалося вам їх залучити до роботи? Мені це цікаво, оскільки дійсно в сільськогосподарській Україні є багато великих ферм, які є основними роботодавцями, навіть єдиними роботодавцями в місті або селі, і, відповідно, люди залежать від них, тобто люди можуть протестувати проти пестицидів, проти виснажливого господарства, але як все це організувати? Прокоментуйте, будь ласка. Дякую за коментар і за питання. Того, що я бачу за ті роки, які я провела в протестних діях, зокрема, бачила те, як відбувається голосування, референдуми. Дуже важливо пам'ятати, що в Радянському Союзі 40 років тривали ядерні випробування на території Казахстану, і 40 років це мало вплив на нас.
І ці проблеми досі жодним чином не вирішені. Звісно, тому люди народу, тому народ Казахстану не може бути задоволений будівництвом АЕС. Але так працює система, та можна писати все, що ви хочете. Також був сильний посил пропаганди про поширення, про важливість атомних станцій. Працювали піар-менеджери, і я чітко бачила, що йшла пропаганда напряму від Росатому. Це компанія, російська компанія, яка займається будівництвом АЕС по всьому світу, і тому вони розбудовували цю пропаганду. Також було оголошено, що в Узбекистані Росатом також буде будувати АЕС, і в Киргизстані те саме. Тож я маю на увазі те, що рішення приймаються саме так, і досі не зрозуміло, хто, власне, буде будувати цю АЕС, які компанії. Наш уряд має ідею, що це буде якась міжнародна коаліція з різних компаній, які будуть залучені. Але ми можемо бути впевнені, що ми бачимо лобі від Росатому. Також вони є надія, адже будівництво може затягтись на 10, 15, 20 років, і, можливо, до того часу навіть озеро Балхаш зникне, і тоді може і не буде сенсу будувати АЕС, може бути нове політичне бачення. Тож, якщо буде поштовх до збереження озера, можливо, АЕС не буде. Yes, thank you for your questions. Дякую за ваші запитання. Дійсно, доволі складна ситуація у нас має місце, оскільки ми працюємо з науковцями, але вони більше не залучені в цю справу, оскільки суспільство виснажене, у нас багато різних проблем. І що робить система? Вона створює таке середовище, коли люди, вони наодинці, вони розрізнені, вони існують економічні перешкоди, людей ніби закривають. Люди існують в цих індустріалізованих містах, і дуже складно вийти з цієї матриці. Система штовхає вас, давить на вас, вона опресивна. Що я хочу сказати, це те, що ці компанії, вони мають величезні доходи, і вони нічого не витрачають для розвитку місцевих громад. Вони могли б реінвестувати, але не реінвестують гроші. Означає, що всі ці громади, міста, вони абсолютно тільки страждають від видобутку корисних копалин. За таких умов дуже важко працювати, коли я, мої колеги, ми також члени профспілок, і це надзвичайно важко для нас. Люди, спільноти, громадськість максимально виснажені. Ми наводимо наукові аргументи, і можна ніби достукатись до суспільства, але врешті за багатьма напрямками роботи є інші протести, де неможливо використати цю політичну матрицю.
Наприклад, ми боролися проти будівництва великих дамб, і там одна ситуація, і там компанії, уряд не контролюють ситуацію, а в цих невеликих містечках там уряд і великі компанії працюють в симбіозі разом, і дуже важко боротися з ними, але ми намагаємося, і є люди, завжди люди, для яких ми проводимо презентації, роз'яснення, але це невелика частина суспільства, і я сподіваюся, що одного дня ми таки зможемо зібрати всіх людей і створити рух опору, але більш-менш зараз ми можемо бачити, що науковці залучені, науково пояснюють ці проблеми, і люди тоді краще розуміють, що відбувається, ніж якщо просто кричати, вигукувати якісь політичні гасла або використовувати чисто активістські підходи. Тому я гадаю, що нам вдалося розбудувати певні відносини, але це лише початок. Я сподіваюся, що ми зможемо подолати кризу, що має місце в Сакартвело, і дійсно у нас велика криза, оскільки уряд – це автократична структура, найдеспотична. І останній важливий момент – надія є, що ми зможемо таки подолати, знести їх, працюючи над розбудовою більш демократичного суспільства. Це те, що я хочу. Я лівий соціаліст, я зелений. І для мене це середовище не надто сприятливе, але ми можемо хоч якось існувати, і наступного року, за наступні кілька років, вони знищать нас, якщо все буде тривати так, якщо вони втримаються при владі. Я thank you so much. Yeah, thank you, Nicholas. I can relate. Дякую. Дійсно, я можу погодитись і долучитись до цих слів, оскільки я також мене цікавило, як ви працюєте з місцевими громадами, оскільки і науковці, і дослідники, ви працюєте в одному масштабі, водночас ви маєте певний вплив, але це не лише просто знання, це також стосується певного активізму. І як я це бачу в моєму досвіді, в моїй роботі з колегами, з експертами, науковцями, це єдиний можливий підхід – співпраця з місцевими громадами. Але надаючи, підтримуючи місцеві громади, це також непросто, оскільки робота на місцях в Сакартвело, Казахстані, Україні, потрібно підтримувати місцеві громади, вони не відчувають за собою сили. І у мене насправді є запитання до Ірини. Дуже дякую, що ви поділились вашими думками, і я гадаю, що цей наратив повномасштабної війни в Україні це величезний, масивний, триваючий murder that happening now, and also like how це вбивства, що тривають, як можна отримати увагу місцевих громад до проблем, над які ви працюєте, проблеми сільського господарства, виробництва продуктів харчування, клімату,
як отримати увагу місцевих громад за таких умов? Я можу відповідати? This is an excellent question. Так, так, відмінне запитання. Гадаю, що треба згадати Наталію Мамонову, науковця, що займається питаннями сільського господарства, і дійсно вона вказувала, що такі реформи в сільському господарстві будуть великою проблемою для спільнот в Україні. 19 років в Україні діє мораторій на продаж сільськогосподарських земель. І зараз зовсім нещодавно було відкрито продаж сільськогосподарських земель. Було дуже багато обговорень, дебатів щодо доцільності таких дій. Був законодавчий механізм проти монополізації, скуповування земель великими землевласниками, і це також спричинило дебати. Водночас продовольчий суверенітет викликав питання. Цей термін не вживався, але де-факто обговорювався, а по суті він реалізується невеликими фермерами, а великі виробники, як закордонні, так і місцеві олігархи, вони просто експортують їжу. Тож, дійсно, були великі дебати, але війна все це обрубала, оскільки люди змусили сфокусуватись на нових питаннях. Водночас, дійсно, уряд вирішив ніби призупинити все це на час війни, але нічого не було зупинено. Паралельно уряд дійсно продовжив реалізацію питання продажу землі, просто визначивши правила того, хто, як, коли може купувати ці землі, і як саме це має працювати. Це надзвичайно складна, заплутана, страшна ситуація з моєї точки зору, оскільки є все ж таки коаліції селян, певні об'єднання, але це все дуже невеликі рухи, що дійсно перебувають під впливом війни, але є невеликі мережі виробників їжі, які, по суті, працюють над тим, щоб люди не померли від голоду, бо є все ж таки зв'язок між людьми, спільнотами та виробниками. Інакше все було б абсолютно по-іншому. Великі компанії, вони контролюють або орендують великі території земель. І якщо ви невеликий фермер Миколаївської області, якщо ваші землі були окуповані, то з великою вільністю вони заміновані. І постійно є звіти про те, що хтось підривається на цих мінах, які залишили росіяни, а великі виробники змогли очистити свої території від мін. І це також впливає на те, що відбувається в цілому. Ну, сподіваюся, змогла хоч щось прояснити. Але, вибачте, ще один момент. Дійсно, я багато кажу про питання сільськогосподарських земель, але є також багато громадських організацій, які займаються питаннями охорони. Навколишнього середовища і намагаються дійсно відстежувати ті питання, як війна впливає на забруднення навколишнього середовища. І ці активісти, ці ГО, вони дійсно відстежують, як Росія впливає на це забруднення. Сподіваюся, все. Слово Ніколасу, і тоді у нас буде останнє запитання до всіх учасників і учасниць із, власне, нашого чату. І це вже будуть останні хвилини нашої дискусії. Так, я просто хотів запитати дещо. Я бачив
запитання від Кароліни в Q&A. Власне, це те саме питання, яке хотів поставити я. Важливо розуміти ситуацію в і проблему в більш глобальному сенсі, бо тут переважно десь є 10 різних рухів в Україні, лівих рухів тощо у Грузії, але переважно ми ізольовані від від глобальної боротьби чи глобальних проблем, як це назвати. Бо у нас є власні важливі серйозні проблеми, які треба долати. А тоді, можливо, я особисто собі думаю, що європейська перспектива для мене не означає, що мені подобається політичний істеблішмент Європейського Союзу, але є інші люди, які думають так само, як я, поділяють мої думки і боротьбу. Європейський Союз, і чому там, власне, існує в якійсь мірі держава загального благополуччя, бо були і є ліві рухи, які дозволяють зберігати такі результати. Але в будь-якому випадку, перепрошуємо, здається, переривається зв'язок із мовцем. У Грузії ми, звісно, намагаємося ввести боротьбу, але цього недостатньо на регіональному рівні. Якщо говорити про міжнародні які зв'язки, ми намагаємося з Вірменією з цього приводу з колегами там спілкуватися, але на це мало часу, бо в кожній окремій країні є свої проблеми. Але словом, яка є можливість подолати проблеми, які ми бачимо в рамках наших рухів, як їх зміцнити, має бути міжнародне спілкування, міжнародні контакти, взаємодія. Які спираються на практичну діяльність, не просто на теорію. Нам треба думати про практичну діяльність, як нам практично підтримувати одне одного. І нова енергія, можливо, від, власне, наших країн, яка надходить, може західний, північний, південноамериканський контекст взаємодіяти з ним, якось його змінити. Оцей практичний аспект, він є критично важливим для того, аби оновити всі ці процеси, оновити рух. Але це також, звісно, питання, що ми можемо зробити, що ми можемо зробити у Європі. Власне, мені здається, це питання подібне до того, що задавала Кароліна. Так, я, мабуть, тоді озвучу це запитання, бо люди, які слухають нас на Фейсбуці, не бачать цього запитання. Наша слухачка Кароліна запитує всіх сьогоднішніх спікерів-спікерок, як ви думаєте, співвідноситься, відрізняється, чи є подібною програма захисту навколишнього середовища, з одного боку, в Західній Європі та Північній Америці, звідки походить в основному знання про екологію та дослідження, і з іншого боку, в пострадянському регіоні. І які аспекти західної моделі чи концепції нам слід прийняти, які, можливо, змінити чи поставити під питання. Я, мабуть, почну відповідати. Я говорю зараз з України. Я зараз розмовляю з вами із Великої Британії, почала навчатися на магістратурі в Есексі, і я трохи розчарована. Не в тому справі, що я раніше не була розчарована, але що я маю на увазі, я стикаюся з тим кожного дня, що теорії, гіпотези, а також практичні дослідження, їхніми носіями є білі чоловіки,
without the critique or like немає критики переважно, або немає кейсів або розгляду практики з регіонів і інших, які би не були власне частиною Західної Європи чи Північної Америки. Тож, що мені спадає на думку, коли я дивлюся на всі ці ідеї, я не впізнаю серед них, не бачу відображення моєї ситуації, ситуації в моєму регіоні, моїй країні. Що нам робити? Зважати більше на себе, на свій регіон, з якого походить знання. Не тільки на знання, які походять із Західної Європи чи Північної Америки, але також, коли ми, наприклад, говоримо про зміну клімату, про індустріалізацію і ціну за неї, і постійне переселення, переміщення під тиском цих факторів, і про результати і наслідки воєн. Ось ці люди, ці країни, ці регіони, ці уряди, ці політики. Ось на що треба звертати увагу, на цю конкретику. І все, що ми зараз читаємо про екологію, теоретичні ці міркування, як Ніколас сьогодні також говорив. Так, ми посилаємося на тих самих авторів і авторок з тих самих держав, регіонів, і можна, звісно, використовувати їх як джерело знання, джерело теорії, але також потрібно створювати і розвивати власні концепції, власні теорії, і діалог робити більш різноманітним у такий спосіб. І таким чином розбудовувати більше справедливо організовані процеси в усьому, в усіх сферах. Дякую. Ірина, я думаю, що коли ми думаємо про питання знання, екологічного знання, знання про навколишнє середовище, важливо не думати, що ось десь там існує все це знання, а тут існуємо ми, і ми намагаємося наздогнати це західне наукове середовище і дослідницьке. Я вивчала екологічні студії в Україні, але також і в Німеччині, де, власне, програма навчальна була під впливом західних ідей. Магістратуру закінчила 10 років тому. З тих часів повертаюся знову і знову до українського контексту. Думаю над тим, які українські мислителі, мислительки могли би зробити внесок у наше розуміння стосунків із навколишнім середовищем. Для мене частина відповіді – шукаємо експертів, експерток у своєму середовищі. Оля Юля, наша модераторка сьогодні, є також чудовою дослідницею. Від якої я дізналась про Параску Корецвіт, про українську фотографку, про приклад також української феміністки, яка тісно відчувала свій зв'язок із навколишнім середовищем. І це може, власне, виступати для нас натхненням, джерелом знанням, знання про те, як ми можемо діяти у своєму середовищі. Тобто ми думаємо про свій контекст, про людей, діячів, діячок, які потенційно були стерті Радянським Союзом, репресіями 30-х років тощо. Але словом, відкривати для себе такі фігури – це дуже важливо. І, звісно, також важливо вчитися в інших. Це можуть бути дослідники із Америк, Північної, Південної. Це можуть бути, власне, представники, представниці корінних народів на в цих регіонах, які теж роблять наголос на тій боротьбі, про яку сьогодні Ніколас говорив. Я також про політичну екологію дізнавалася в рамках свого навчання. І, власне, це для нас інструмент для того, аби подумати про екологію навколишнє середовище, про
природу з політичної точки зору, перерозподіл влади і ресурсів осмислити. Мені здається, ми можемо багато навчитися з цих питань у тих людей, які розуміють добре природу екологічних конфліктів, бо йдеться не тільки про екологію, а окремо якось про суспільство. У нас є капіталістичне суспільство і його гонитва за видобуванням природних ресурсів. І тому цей взаємоаналіз нам потрібно завжди проводити і враховувати. Всім спасибі за цю прекрасну дискусію. Хотіла би дуже швиденько також привернути увагу, підкреслити те, про що говорив Ніколас. Він говорив про те, що важко ігнорувати той факт, що сьогодні відбувається, зараз відбувається конференція з питань кліматичної кризи в Баку, в Азербайджані. Там обговорюють всі ці проблеми. Наступного року з Вірменії, сподіваємося, хтось приєднається до нас з вірменською перспективою стосовно поточної ситуації. Це теж було б дуже важливо. Дякуємо всім за цю прекрасну, надихаючу дискусію, за те, що до нас приєдналися. Було для нас справжнім задоволенням вас тут послухати. Сподіваємося на продовження подібних дискусій у майбутньому. І хотіла також подякувати всім нашим перекладачам-перекладачкам і організаторам Даші, Максиму, які, власне, доклали зусиль до того, аби з організаційної точки зору гарно відбувалася, працювала наша конференція. Дякуємо. Спасибі Ніколасу і Айгерім, і Ірині за те, що до нас приєдналися, виділили час на те, аби приєднатися, поділитися своїми концепціями, своїми знаннями. Це для нас надзвичайно цінно. Дякуємо, дякую за запрошення. Це було дуже цікаво. Мені дуже сподобалося. Так, дякую. Thank you so much for the care, спасибі. Спасибі за організацію цієї конференції, за запрошення, за можливість обмінятися думками із дослідниками і дослідницями. І найкращі побажання усім нам, побажання більше стійкого і сталого майбутнього для всіх нас. Будемо на зв'язку і на все добре. До побачення. До побачення.